Година до матчу «Динамо Олімпік». Мірча Луческу у ролі господаря крутої дачі. Навкруги спецтехніка і купа людей з тачками та лопатами. Як вам таке повернення УПЛ? Сніг, мороз, ожеледиця, хуртовина і спеціальна техніка. Ось це все передує поєдинку «Динамо Олімпік» за годину до початку матчу. Справді, підготовчі роботи і досі тривають. Ви позаду мене бачите ось таку техніку, яка намагається розчистити, підготувати поле. Це спеціальне покриття, яким устилали газон до початку цього матчу. Насправді, як поле витримає два поєдинки за два дні, це величезне питання, тому що поєдинок «Колос» «Шахтар» буквально за кілька годин до початку цього матчу перенесли теж на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. І дуже багато питань, чи зможуть футболісти взагалі хоч якось показати себе ось на такому газоні. Ну, а я нагадаю вам про наших партнерів, компанію «Перімач». У них дуже класна акція, 100% страхування повернення грошей у разі програшу. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі і заряджайте спокійно. Поле то витримає, але в якій воно буде якості, це вже буде ясно після матчу. Ну, тобто, ну, не просто такі матчі проводить підряд, як з таким навантаженням на такому газоні. Це, по-моєму, вперше в історії. Ну, все, що можливо, все зробили працівники стадіону, клубу. Ще одна особливість ось такого зимового футболу – це розмітка, вона ось такого рожевого кольору. І справді все робиться для того, аби футболісти хоч якось бачили ось ці певні межі поля і могли орієнтуватися у просторі, тому що зробити це під час гри буде дуже і дуже непросто. Поле було дуже тяжким. Складно показати якісний футбол у таких умовах. Зараз матчі гратимуться один за одним. Це все через чемпіонат Європи. Не просто знайти вільні дати у календарі. Головне, якнайкраще підготувати газон до таких поєдинків, як сьогодні. В осінній частині чемпіонату напад «Динамо» виглядав мерзлим. Лише Циганков забивав на рівні. Розтопити гольовий лід команди Луческу може Бесєдін. Нападник вперше вийшов в офіційному матчі «Динамо» після дискваліфікації. У «Олімпіка» було своє повернення. Яя Туре знову в Україні. Івуарієць уперше сів на лавку як помічник головного тренера донецької команди. Він побачив, як перший момент «Олімпіка» перетворився у гол. «Динамо» провалилося на правому фланзі. Кенджора викинувся вперед і залишив простір для футболістів «Олімпіка». Лебеденко відклеївся від Караваєва і Циганкова, а далі класна комбінація Віє-Ломудотик, яку завершив Альваренга. 1-0. А далі з-за хуртовини з'явився Бесєдін. Спершу комбінація Вдотик із Караваєвим, яку неточно завершив Буяльський. А згодом Артем забив свій перший м'яч у чемпіонаті. Чикотун потягнув удар з відскоком Циганкова зі штрафного, але відбив перед собою. Бесєдін був першим на добиванні. Класний удар рибкою від нападника киян. Такого гольового чуття дуже не вистачало динамівцям в осінній частині чемпіонату. До перерви Бесєдін забив ще раз після подачі Депени, але арбітр Козиряцький відклав дубль на другий тайм. Офсайд. У другому таймі кияни продовжили закидувати ударами Чикотуна. Динамівцям не вистачало точності. Циганков, Караваєв і Попов – всі вони могли забивати. Найбільше нервував Денис, який двічі не забив з убивчих позицій. Від злості захисник киян ледь не зламав поперечку. Цього дня головою в «Динамо» забував лише один футболіст. Згодом «Олімпік» залишився у 10-х. Нкенг жорстко в'їхав у ногу Шапаренку і отримав другу жовту. Нкенг пішов, а «Динамо» одразу використало більшість. Буяльський черпачком закинув на Циганкова, але Віктора випередив Драме. Удар в дотик від півзахисника киян у ближню дев'ятку. 2-1 і святковий забіг. У глибокий мінус такі голи зігрівають куди більше, ніж будь-який спецодяг. Буяльський в цьому плані непогано підготувався. Одягнув зимові навушники. Вуха треба берегти. Здесь, як в сауні, тільки в другу сторону. Ушки жгло немножко, коли вийшли, так.
Я чув, що відновлення у футболістів у таку кригу, да? Стають ногами. Оце щось схоже, да, було? Ну, воно, якщо чесно, перших хвилин 10 тяжело, ну, як дуже холодно, а потім вже більш-менш нормально. Ви самі бачили поле, і болельщики бачили поле, як ми грали, ми старались обезопасити свої ворота. Жалко, що пропустили, але поле не дозволяло нам контролювати м'яч, розігрувати, і погода не дозволяла. Тому ми більше, як містер сказав, зіграли умно. Ми зіграли на длинних передачах і там другий м'яч забирали. Через 10 хвилин Олімпік отримав другу червону. Шапаренко проліз центром і в падінні скинув Циганкову, якого зрубав Лебеденко. Перше рішення Козиряцького – жовта. А далі підказка у вухо від асистента. Короткий перегляд ВАР і остаточне рішення. Червона. Зі штрафного «Динамо» забило втретє. Гол, як у першому таймі. Тільки там відбив воротар, а тут воротар і стійка. Бісєдін знову прийшов куди треба. 3-1. Після фінального свистка динамівці ривком понеслися у роздягальню. Всі, хто грав, змерзли. А от запасний Бойко був у теплі. Чому би не потролити партнера? Поп, це на голову смалять, да? Ти не можеш, а він смалять змінить. Зараз вуха і голови киян забиті думками про Брюге. Перша гра відбудеться вже у цей четвер. Помста – страва, яка зазвичай подається холодною. На київський матч прогнозують відповідну температуру – мінус 20. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.